Привіт! Сьогоднішнє відео знімаю для двох ресурсів. Ресурс номер 1 – це блог Володимира Чебутюка. Ресурс номер 2 – це мій особистий блог. Ну і, в принципі, це відео попаде на третій ресурс – це YouTube, де в мене є свій канал. Сьогодні відео на велосипедну тему, тому що 3 дні тому я придбав для свого сина велосипед. Тому хочеться зробити такий невеличкий відеозвіт моєї покупки. Пішли, покажу. Ось такий велосипед крупним планом я купив своїй дитині, сину 5 років. А зараз познімаю трішки макрозйомці. Велосипед має 6 швидкостей. Гальма задній. Гальма передні. Правда, гальма не дискові, а звичайні. Але я вважаю, що цього достатньо. Спереді є амортизатор. Не знаю, чи мене вийде. Ой. Але сину 20 кг максимум. Тому я вважаю, що це якби не суттєво. Велосипед вже був в дії, ось тиждень тому це все було нове, ну, дитина їздить, хай їздить. Дуже подобається, що є можливість піднімати і впускати сідло без ключа, просто підняв, опустив, підняв і знову зафіксував. Це нове. Відразу купили захист. В екстремальних поїздках допомагає. Шини, як бачите, ще нові абсолютно. В принципі, це все. Ну і, власне кажучи, велосипед в дії. Син їде велосипедом, десь там якесь день народження святкують в кафе, а син обкатує новий велосипед. Супер, давай, Діма, ще один кружочок давай, син.